У Дніпра в послужному списку відтепер є срібні медалі Ліги Європи. На стадіоні «Народовий» у Варшаві в фінальному матчі команда Маркевича зустрічалася з Севілією. Дніпро забив перший м'яч у цьому поєдинку і рідко в яких компонентах поступався супернику, та все ж програв з різницею в один гол. Відтак Севілія виграє другий фінал поспіль, а найвищим досягненням дніпропетровської команди відтепер стане фінал Ліги Європи. Слава Київській Русі! Мене трохи часу, і ці кадри стануть архівом. А від їх перегляду щоразу дужче битимуться серця українських вболівальників. Варшава – фінал Ліги Європи. Камера із гелікоптеру веде на стадіон «Народовий» багатотисячний натовп фанів Дніпра. Тим часом у чаші вже майоріють синьо-жовті прапори. Мирон Маркевич і його підопічні прямували до роздягальні значно спокійніше. Пірлуїджі Коліна чомусь уникав телекамер. Ось Алекс Фергюсон, мабуть, ділився своїми прогнозами на матч. Схоже, це були якісь забобони. Футболісти Дніпра, виходячи на поле, не дивились на кубок УЄФА. Сконцентровано вислухали гімн Ліги Європи, а тоді пролунав стартовий свисток. Активно почав Бакка. Лідер атак Севільї вміло розвернувся, але пробив вище. Мирон Маркевич у нападі віддав перевагу Ніколі Калінічу. Очевидно, тренер не прогадав. Вже на 7-й хвилині Калініч святкував успіх. Цю атаку чудовим пасом розпочав Артем Федецький. Калініч виграв боротьбу в повітрі, віддав на Матеуса, а отримавши м'яча у відповідь, переправив його в сітку. Після цього українці віддали ініціативу супернику. Кілька непоганих нагод було в Реєса. Потішити польських уболівальників рішуче налаштувався Гжегош Крихов'як. Для початку півзахисник Севільї небезпечно пробив після кутового на місці Бойко. Друга спроба була вдалішою. Метрів з 12 поляк спрямував м'яча у кут воріт Дніпра. 1-1. Дісталося Валерію Федорчуку. На спогад про фінал у нього тепер буде шрам на обличчі. Однак берегти себе українцям було ніколи. Севілья знову забила. Карлос Бакка втік на побачення з Бойком, обіграв голкіпера і закотив м'яча в порожні ворота. Унай Емері шалено радів, а ось Мирон Маркевич намагався не видавати розчарування. Розважити тренера спробував Коноплянка. Фантастичний удар під поперечину, але Ріко впорався із поставленим завданням. Гідна відповідь Відаля. До дев'ятки забракло кількох сантиметрів. Втім, у першому таймі глядачі таки побачили гол красень. Руслан Ротань майже без розгону послав м'яча над стінкою. Ріко був безсилим. 2-2. Другий тайм команди розпочали стриманіше, аж поки знову мало не відзначився після кутового Крихов'як. Цього разу удар севільця було заблоковано. А ось Карлос Бакка із спробою зробити дубль впорався на відмінно. Вітоло вдалося проштовхнути м'яча на колумбійця, а той пробив потужно і точно. Севілья знову попереду. Міг Бакка оформити і хет-трик, але його удар в притул головою якимось дивом перевів на кутовий Бойко. Напруга давалась знаки, стало погано Матеусу. Бразилець упав на газон, до нього помчали лікарі. Поле довелось залишати на ношах. Дніпро спробував піти на штурм воріт Ріко, але сил уже бракувало. Фінальний свисток фіксує бойову перемогу Севілії з рахунком 3-2. У Карлоса Бакки сльози радості, а ось Євген Селезньов плаче від розпачу. Хто зна, про що так довго говорив Мішель Платіні Мирону Маркевичу. Можливо, дякував за чудовий виступ у євросезоні. Цей Дніпро заслуговує на аплодисменти всієї України і вже точно увійшов до історії. Ну а Севілья вдруге поспіль тріумфує в Лізі Європи. Кольорові конфеті варшавського стадіону на честь команди Унай Емері.